Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца и причастие Святого Духа нехай будет за всеми вами. Шановні друзі, якщо є питання, то одразу задавайте їх в чат. Yeah.
і апостолів, і проповідників, євангелістів, мучеників, і сповідників, і постників, і за всяку праведну душу, що віри спочила. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, владичечу нашу, Богородичу і Преснодіву Марію. Перше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архиерея Франциска Попу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава і боголюбивих єпископів наших, і даруй їх святим Твоїм церквам, що в Америці речезні, здоров'ї довголітньої правоправили, слово Твоєї істини. Нам єдиними устами, єдиним серцем славити, успівати пречесне, величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа за всіми вами. Святих пом'януши, ще й ще в мирі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За принесення освячені, чи свідомі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб чоловік робить Бог наш, прийнявши якусь святий пренебесний, духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зі станом божественну благодатні дар Святого Духа помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Я все досконало, святовірно і безрішно. Прощення і відпущення гріхів і прорішень наших, Господа, проси. Доброго і пожитошного для душ наших і миру для світу, Господа, проси. Осталий час життя нашого мир і покаяння скінчити, Господа, проси. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездатної, мирної, доброї віду на страшному суді Христовому просив. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христові вітаємо. Подоби нас, владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Прощаємо винуватцям нас.
слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Мир усім. Голови ваші перед Господом схиліть. Сам владико сповнян з неба на тих, що схилили свої голови перед тобою, бо не схилили перед тіном і кров'ю, але перед тобою з дрожнем благодаттю щедротами, чоловіку любнім, єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з просвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Знайся, Господи Ісусе Христе, Боже наш, від святого життя Твої, простого слави царства Твоїх, прийди, щоб освятити нас. Ти, що вгори з Отцем, і Ти з нами невідомо перебуваєш, і збудовав могутньою Твоєю рукою, подати нам причисти Твоє тіло і чесну кров через наші блудя. Боже, милостиві, будь мені грішному. Боже, милостиві, будь мені грішному. Боже, милостиві, будь мені грішному. Будьмо уважні, святе, святе. Страхом Божим і вірою приступіть. Благословен та дерев'я Господнє, по Господі я прийшла. До святого причастя можна приступати зі сторони входу до сцени, а також з цієї сторони священики будуть причащати.